Абсурдні політичні ігри вже котрий місяць тривають у Козелецькій громаді. 5 травня 2023 року мало відбутись чергове засідання селищної ради. На порядку денному 170 питань, які напряму стосуються розвитку громади. У питаннях сесії там 170 питань, з них це бюджетні питання, тобто це уточнення бюджету, питання по гемодіалізу хворим, питання дітей-сиріт, питання програми цивільного захисту. Утім, запланована сесія вкотре не відбудеться. Причина банальна для Козелецької селищної ради. Частина депутатів уже вчетверте зраджує своїх виборців, відмовляється працювати на благо громади та саботує сесію. Враховуючи, що зареєструвалось тільки 8 із 26 обраних депутатів, то сесія є неправомочною. Одним із тих, хто грає в цю політичну гру та системно не виконує своїх депутатських обов'язків, є Євген Науменко. Фактично, він присутній у залі засідань. Утім, як депутат, він не зареєструвався. Таку казуїстику ми спостерігаємо не вперше. Ставимо депутату цілком логічне запитання. Чому він не реєструється? Ми знову спостерігали такий... Чому? Тому що не хочу. Ну, ми знову спостерігали такий нонсенс, коли в залі засідань ви є, але не зареєструвалися як депутат. Як це так? Я вам вже повідомлялася. Ви бачили позицію групи депутатів? Бачили все? Вона не змінилася. Після чергового відтермінування сесії через відсутність кворуму ставимо депутату-невидимці останнє на сьогодні запитання. 170 питань мало бути розглянуто сьогодні на сесії. Це важливі для громади питання. Коли плануєте їх вирішувати? Читайте позицію депутатів групи. Позиція депутатів, які саботують сесію, відома. Вони поставили низку вимог до голови громади та чекають їх виконання. Утім, у жителів громади своє бачення роботи депутатського корпусу та влади загалом. Люди чекають не політичних шантажів і дестабілізаційних ігрищ, а контрактної роботи. Простіше кажучи, людям від влади потрібен результат. Натомість у Козельці спостерігається задавлена політична хвороба. Не вирішується більшість питань селища нашого містечка, не розглядаються питання. Чому так відбувається? Тому що наша влада то хворіє, то відбувається просто бездіяльність. Міняти їх треба. Моя думка, що це все не просто так, чому вони не з'являються. За цим щось стоїть, чи хтось, мабуть, стоїть. Було б гарно, якби ми зробили перевибори і перевибрали депутатів. Але допоки у депутатів загострення Козелецького синдрому, громада паралізована. Що буде далі, час покаже. Однак очевидним залишається кричущий факт. Люди вибирали депутатів для роботи, а не для того, щоб вони займались політичними виставами.